У Рівному патрульні поліцейські вшанували пам'ять загиблих у Дніпрі колег. Трагедія сталася в неділю вранці, коли екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль «Сітроен» за порушення правил дорожнього руху. Водій авто почав чинити опір працівникам поліції, а потім зробив кілька пострілів і зник з місця події. Працівник патрульної поліції загинув, його напарниця отримала поранення і померла в лікарні на операційному столі. 33-річного підозрюваного у вбивстві вже затримали. Патрульні Рівного вшанували загиблих хвилиною мовчання та запалили свічки пам'яті перед їх портретами. В подальшому, я думаю, ми будемо більш жорстко працювати, оскільки ризикувати патрульними життям і здоров'ям не дуже б хотілося. Керівництво Національної поліції, думаю, для себе також якось зробить певні висновки і вдасть якісь корективи до законодавців для внесення змін до закону, тому що насправді до кінця недосконале законодавство, Кодекс України про адмінправопорушення. Наші дії у всьому багатьом є обмеження саме патрульних поліцейських. Вчора рівненські патрульні у зв'язку із цими подіями працювали у посиленому режимі. Треба показати суспільству, що час селфі минув, і ми не тільки робимо роботу, сфотографувалися все. Кожен раз, коли патрульно підходить до машини перевірити документи, він має отакий, несе той же самий ризик. І кожен раз, коли ми їдемо на сімейне, ніхто не знає, що може трапитися з хлопцями і дівчатами. Тому по максимуму хотів би закликати громадян з повагою і з розумінням ставитись до патрульних. І я думаю, коли ви законослухняний громадянин і тільки хочете від нас захисту і підтримки, ви її отримаєте.